медичному університеті. Чому обраний цей заклад для відкриття ветеранського центру? Ну, по-перше, відновлення, медичне забезпечення та реабілітація для ветеранів проходить наскрізь через їх повернення до нормального життя, до повернення їх до економіки України. По-друге, це найкраща матеріально-технічна база, потужне кадрове забезпечення викладацького складу, міжнародні зв'язки на теренах України. Тому я впевнений, що цей центр буде працювати і буде прикладом для інших. Ми на базі роботи цього центру будемо брати досвід і потім масштабувати цей проєкт на терени всієї Полтавської області. Хочу побажати, щоб заклад впорався цим визначним і відповідальним завданням.